Українське Радіо Рівне. У Дубровиці на 106,6 FM. Тема дня. Рівне. Вітання слухачам Українського радіо Рівне. Розпочинається тема дня. Сьогодні 31 серпня. І у переддень Дня знань ми поговоримо про освіту для засуджених. Власне, 15 засуджених з Городоцького виправного центру в кінці вересня зможуть отримати дипломи державного зразка за спеціальністю лицювальник-плиточник. 17 серпня учасники освітнього проєкту склали іспит з теоретичної частини навчання, до якого вони 1,5 місяці вчили теорію. В кінці вересня, після завершення практичної частини навчання, учасники зможуть отримати дипломи державного зразка. Таке навчання відбувається в межах проєкту «Активно за освіту в тюрмі», що реалізовується на Рівненщині благодійною організацією «Free Zone» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та DVV International в Україні. У чому значимість освіти для засуджених? Чи реалізовується право на освіту у місцях обмеження і позбавлення волі на Рівненщині? Чи вмотивовані до навчання люди, які відбувають покарання? Про це сьогодні у темі дня говоримо разом із регіональним координатором благодійної організації «Free Zone» у Рівненській області Миколою Кукаріним. Вітання вам, пане Микола. Доброго дня. Та начальником сектору ювенальної пробації міста Рівне, філії Центру пробації у Рівненській області Ігорем Кожарко. Вітання. Доброго дня. Телефоном до нас також приєднається начальник регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівненській області Олександр Кузик. Власне, 15 засуджених, нагадаю, які відбувають покарання у Городоцькому виправному центрі, 17 серпня склали іспит з теорії і були допущені до практичної частини навчання на професію лицювальник-плиточник. По завершенню навчання учасники проєкту отримують дипломи державного зразка. Ось що з приводу благодійного освітнього проєкту розповів один з учасників, засуджений Богдан, який відбуває покарання у Городоцькому виправному центрі і став одним з учасників, який здобуває спеціальність лицювальник-плиточник. Спочатку це взагалі викликало великий подив у людей, і всі так переглянулися, подивилися один на одного і якось віднеслись з обережністю. Зараз бажаючих набагато більше. Теорію вивчив всю так, як цікаво, і тим більше можливість використати свій нинішній час з користю. Всі вивчили, всі здали якось. Проходимо навчання та отримую скоро дипломи. Чудова перспектива на майбутнє. Так як я маю іншу освіту, буде набагато практичніше і, напевно, більш оплачуємо на даний час. Я маю вище не закінчено, але планую пов'язувати життя подальше з даною професією. Ось такий коментар надав нам засуджений Богдан. І от, власне, пане Миколо, розкажіть нам, будь ласка, про цей освітній проєкт, наскільки він є унікальним і наскільки охоче люди, які відбувають покарання, погоджувалися брати участь у цьому освітньому проєкті. Виправлю вас, щоб хлопці не образились. Лицювальник-штукатур, це важливо. Перепрошую, так, лицювальник-штукатур, так? Ну, у телефонних розмовах звучала саме ця професія, тому вибачаюсь. Лицювальник-штукатур. Стосовно як відносились, так як і сказав, цей хлопець, що з насторогою. Чому? Тому що, знаєте, як це може бути щось безкоштовне і путнє? Ніби, знаєте, ми не звикли до такого. Але коли я їм все пояснив перспективу, більш того, це великий плюс цього, що в цьому дуже нам допомогла адміністрація колонії. Тобто вона так само зі свого боку мотивує людей, що відбуває покарання до цього в даному моменті проєкту або навчання. Чому? Вона заохочує зі своєї сторони, що хлопці, долучайтесь. Ми, як адміністрація, так само долучаємось до цього. І тому вже нам обом було якби легше. Нам зі своєї сторони, як благодійна організація, і з помічю колонії. Ось, коли розповіли про цей проєкт, то кажу, ще раз повторюю, що дуже з насторогою, але в нас був такий договір, що давайте один одному просто перевіримо, хто з нас може втримати слово.
Це все майбутнє, це ви отримуєте дипломи. Ви, більш того, ви навчитеся дуже класній сучасній професії, що зараз доцільно в реальному житті. Ось. І тому в умовах карантину, звичайно, всіх нас є, подвинули трохи. В березні не розпочали в липні місяці. І на моє здивування, вони дуже всіх 15 людей дуже хорошо здали іспити. Вони навчались дистанційно, тобто в них є доступ до інтернету, вони вивчали всю ту саму теорію, що і звичайні учні, коли вони вчаться тут по місцю. На наше здивування, на здивування вчителів, всі гарно здали екзамени. Зараз проходить практика. Якщо все, дасть Бог, буде добре, то в кінці вересня, як вони кажуть, вже будемо мати квітку або закінчення цього проєкту і якісь підсумки. І 15 цих людей отримують дипломи державного зразка. Так, звичайно, ніби 3-го розряду. Щось таке. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, у чому важливість саме ось такого проєкту активно за освіту в тюрмі? По-перше, це резонанс. Резонанс чого? Тому що на виправних центрах подібного не було. З чинним законодавством не передбачувано просто ПТУ. Тому люди, відбуваючи покарання в такого типу установі, вони просто не мають такої можливості. Тому ми, як благодійна організація, зробили таку ініціативу, знайшли для цього кошти. Ось, запропонували подібний проєкт. І я вважаю, чому це доцільно, тому що людина вже знає, що буде попереду. Розумієте? Він може йти на роботу. Більш того, ми зі своєї сторони, якщо хтось місцевий, так само допомагаємо. Пан Ігор буде далі розповідати. Того року у нас Центр пробації чудовий так само був проєкт «Школа життєвих навичок». В цьому полягала його фішка, що ми брали людей, котрим залишається там до звільнення 3 місяці, 6 місяців, і ми вже питали про їхні проблеми. Проблеми, які би з ними стикнулися вони коли вже відбудуть покарання і опиняться вдома. І ми їх готували до цього звільнення. І такий момент, як працевлаштування, він дуже важливий. Чому? Тому що людина відсиділа декілька років, в нього вже майже, може, немає якихось стосунків не з ріднею, не роботи, нічого нема. А тут він отримує в даному випадку диплом, професію, навички. І завдяки нам, так само Центру пробації, ми вже можемо домовитися на тому самому біржі працевлаштування, щоб він йшов саме по фаху. Розумієте? Тобто людина вже адаптована в соціумі. Йому не треба йти красти, щось думати. Він знає, що він піде працювати, він знає, що він буде хорошо заробляти. Тобто таким чином, коли людина виходить із місць позбавлення або обмеження волі, вона може зайнятися певною роботою, і ось це коло, коли вона повертається назад, воно ніби замикається. Звичайно, так? Він може чесно, по-перше, заробляти, сплачувати податки, стати зовсім іншою людиною. Порядною людиною в суспільстві нашому українському. І це все завдяки тому, що в нього був гіркий досвід, але під час цього досвіду він зробив певні висновки і пішов на шлях виправлення, тим самим, що здобувши таку хорошу професію. Пане Ігоре, чи погоджуєтеся ви про актуальність ось тої проблематики, яку пан Микола озвучив, на рахунок того, що дійсно ув'язнені, колишні ув'язнені, вони потім знову повертаються у місця позбавлення або обмеження волі? Звичайно, це питання є певним чином і проблемне, але коли особи, які відбувають покарання і в період цього відбування покарання здобувають певну освіту, хто середню, хто професійно-технічну, на даний час, як я знаю, Микола розповідав, можуть і вищу освіту здобувати дистанційно. На даний момент у нас по області 5 таких осіб. Ніби, щось 5. Це дуже мало. Які дистанційно здобувають вищу освіту, так. Перебуваючи у місцях позбавлення волі. Тобто це є і їхнє раціональне проведення дозвілля. Звичайно, без вмотивованості саме особи цього всього не буде. Якщо вона не захоче навчатися, ніхто її до цього не примусить. І хотів би наголосити на тому, що це дійсно є актуальним на сьогоднішній день питанням. Недарма в нас у законодавстві передбачено, є така досудова, наглядова і пенітенціарна пробація. Центр пробації спільно з благодійною організацією Фрізон реалізує цю пенітенціарну пробацію, тобто готує засуджених до звільнення. Це так само допомога у працевлаштуванні, як говорив Микола,
допомога знайти житло тим, у кого його немає. І це теж ті проблеми, які є насправді актуальними, але повертаючись до проблеми здобуття освіти, ви також підтверджуєте, що є така проблема, що якщо людина, відбуваючи покарання, не має певної освіти, то теж вона потім може повертатися в місця позбавлення волі, так? Так, звичайно. Зрозуміло, ми також сьогодні про освітній проєкт, що реалізується у Городоцькому управному центрі, запитали в начальника відділу соціально-виховної та психологічної роботи державної установи Городоцький виправний центр номер 131 Віталія Лазаревського. Ось далі його пряма мова. Так як в нас немає ПТУ і нам запропонували цей проект, ми відповідно погодилися, тому що виявилися бажаючі засуджені показати себе, чомусь навчитися і відповідно покращити свої побутові умови на тому секторі мінімального рівня безпеки. До нас приходять засуджені до обмеження волі по припису служби пробації. Є, в яких взагалі документів ніяких немає, і коли його питаєш, він там школу закінчив, а йому, грубо говоря, там 23 роки. Професії як такої він не має, і він її в нас не здобуде. Відбувши в нас покарання, він буде себе десь реалізовувати. А в нього будуть питати в першу чергу, чим займався, що робив, дай, відповідно, покажи диплом, що закінчував. Знову виходить, чи по закінченню терміну відбування покарання, чи умовно дострокового звільнення, він фактично виходить без будь-якої професії, тому що у нас по законодавству вона не передбачена. Ну, от фактично Віталій Лазаревський говорить про ту саму проблему, але також він говорить, що у Городоцькому управному центрі немає ПТУ, про що ви також, Микола, вже згадали. Давайте тут термінологію трішки нашим слухачам роз'яснимо, що таке виправний центр і виправна колонія, тобто чим ці заклади відрізняються. Ну, пане Ігоре, так, продовжіть. Виправні центри відбувають покарання засуджені до обмеження волі. Ну і в городку, в нашому Городоцькому управному центрі, також створено сектор мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання, де відбувають покарання засуджені до позбавлення волі. Також, як вже казали, виправні центри і виправні установи виконання покарань. Це є виправні центри відкритого типу, установи виконання покарань, установи закритого типу. Ну, як сказати, в виправних центрах засудженим, наприклад, навіть дозволені мобільні телефони, що не передбачено в установах виконання покарань. Гроші, так. І взагалі, якщо брати мобільні телефони, це є один із засобів, який допомагає їм соціалізуватися, як би так. Але що вони підтримують час, соціальні зв'язки з рідними, близькими. В той же час у виправних центрах немає можливості здобувати професійно-технічну освіту. Правильно? Саме тому, я так розумію, що ви там почали реалізовувати цей проєкт. Як вважаєте, чи можна це назвати якби моментом обмеження певних прав щодо отримання освіти засудженими? Ну, знаєте, це так дуже сильно сказано, можливо, просто недосконалість системи або чинного законодавства. Ось і все. Тому що на виправному центрі, де знаходиться приблизно 400 людей, досі немає звичайної медичної частини. І чинним законодавством передбачувана якби районна лікарня. Районна лікарня знаходиться найближче в Клевані, розумієте? І це дуже-дуже багато проблем з цього стикається, що просто-напросто, якщо людини геть погано, буває, що нема чим вивезти, бо одна машина на колонії, а вона вже поїхала десь в іншу лікарню, наприклад, розумієте? Тобто не тільки в цьому проблема, але якщо сьогодні, завтра ж першачки йдуть в перший клас, знаєте, в нас так само є свої першачки. Да, як казав заступник начальника Віталій Мефодійович, їм по 23 роки і дійсно в них банально нема 11 класів, 9 класів в кращому випадку, в багатьох нема документів. Тому я рахую, що це дуже хороший поштовх для них поштовх в прямому смислі слова, зробити щось корисне для себе в першу чергу. І якщо говорити загалом про освітній процес і про місця обмеження та позбавлення волі, то як ви загалом оцінюєте, наскільки там є доступ до освітнього процесу, наскільки реалізовується це право на освіту? Я рахую, в першу чергу я погоджуюсь з Ігорем, що в першу чергу залежить все від людини особисто. Якщо, можливості є у всіх, розумієте?
без проблем. Ніхто тобі не заважає, ніякий начальник колонії або установи, певне, не може тобі заборонити цього, не можеш ти навчатися. Людина просто не хоче. На мою думку, чому вона не хоче? Тому що, можливо, не бачить перспективи, або байдуже до цього відноситься. Якщо людині трошки би зазирнути вперед, або показати, що тебе очікує попереду, як це можна зробити? Певним прикладом своїм особистим, розумієте? Певним прикладом, що вже відбувся на одній із колоній. Певним прикладом тих людей, що пройшли даний етап освіти. Розумієте? Можна ж просто сказати, вони ж один одного тим більше знають. Сказати, от подивись, в нього вийшло, чим ти гірше. І тому тоді людина дійсно задумується і починає якісь кроки вперед стосовно здобування освіти. Якщо говорити, пане Ігоре, за людей, які відбувають умовне покарання, то яка тут ситуація? Наскільки їхнє право на освіту реалізовується і чи наскільки держава у цьому сприяє? Ну, можна сказати, що право на освіту їх реалізовується на 100%, тому що ці особи, вони знаходяться між нами в громаді, їх держава не ізолює від суспільства, вони можуть обирати різні навчальні заклади. Наприклад, сьогодні він навчається в Рівному, через місяць він хоче переїхати з сім'єю в інше місто на постійне місце проживання. Йому це ніхто не забороняє, він може це місце змінити і так само навчатися в іншому навчальному закладі. І на даний час в нас всі особи, які перебувають на обліку, всі навчаються. Були такі, які закінчили навчальний заклад. Ми, як орган, який координує ці дії, допомогли йому влаштуватися у професійно-технічний навчальний заклад, щоб продовжити навчання, ну і в подальшому для здобуття вищої освіти. Тобто я рахую, що право осіб, звільнених від відбування покарання, реалізовується на 100% тільки від того, скільки вони цього хочуть. А держава і ми, в свою чергу, їм шанс даємо. Все залежить від них. Так, пане Миколо. Шанс, ну просто поправлю, не то, що поправлю, свою думку скажу. Бо скажу за Рівненщину, точніше. Працюю з 4 колоніями, одним СІЗО, тобто 5 установ виконання покарань. Можливість є, звичайно, і шанс дається, але, знаєте, банальних технічних умов не вистачає. Чому? Тому що, знаєте, звичайної мережі інтернет, той, що потрібно, її немає. Звичайних якихось комп'ютерів, її немає. Чи має це робити начальник колонії, я не знаю. Скоріше за все, ні, бо установи фінансуються з державного бюджету. Чи підтримується це на рівні держави? Як я бачу, то ні. Розумієте? Тобто це має бути спільна якась ідея, по-перше, і спільна допомога, і спільний шлях. Спільно маєте на увазі державні структури і благодійні організації, так? Адміністрація колонії, звичайно. І вже в тому числі, звичайно, бажання засудженого. А коли він приходить, сідає за той простий комп'ютер, і сторінка одна грузиться 1 хвилину або 2, то про яку працю можна або дистанційне навчання розмовляти? Тобто проблема на сьогодні лише от в технічному якомусь забезпеченні, чи проблема комплексніша? Я думаю, що комплексніша, звичайно. Угу. Давайте також послухаємо коментар Вадима Ярмощука. Це заступник начальника Городоцької виправної колонії із соціально-виховної та психологічної роботи. Також він є представником Західного міжрегіонального управління з питань виконання покарань. Отож, Вадим Ярмощук і те, що він сказав про різні установи, де люди перебувають з обмеженням та позбавленням волі. Прямо мова. Кожна виправна колонія, яка в нас є, які представлена Рівненська область, це Полицька 76-та, Катеринівська 46-та, Городоцька 131-та, 96-та. Установа це Городище, Рівненський слідчий ізолятор. В минулому це була Дубинська виховна колонія, кругом функціонує. Є свої специфіки. Знову ж таки, якщо говорити про Дубно, там була школа і штат викладачів, які входить безпосередньо в штат персоналу установи. Якщо це Полиця, там є свій директор з своєю печаткою. Катеринівка – це вечірні класи. Там 46-ті установи здобувають по своєму напрямку освіти. В нас це навчально-конституційний пункт, 131 – це екстернатна форма навчання. Але ж в незалежності від форм навчання воно є, і є можливість здобути базу і повну середню загальну освіту. Але ж це не є заходом примусу стосовно засуджених. Тобто це є як можливість, де вони можуть здобути.
Отож, це був Вадим Ярмощук, заступник начальника Городищенської виправної колонії соціально-виховної та психологічної роботи, представник Західного міжрегіонального управління з питань виконання покарань. І от, власне, Городищенська виправна колонія – це найвищої міри покарань колонія, так? Максимального рівня безпеки, так? І ось, прокоментуйте в кількох словах. От він каже, що все-таки дійсно це є можливість, так? Можливість для того, аби отримати. Але він знову ж таки говорить про ту можливість, яка надається. Чи погоджуєтеся ви, що ці можливості в усіх цих центрах надаються справді на освіту, і наскільки вони є рівними? Можливості 100% надаються, і права в цьому їхні ніде не пригнічуються. Але ж повторюсь знову, чому погодились хлопці на Городоцькому виправному центрі в тому числі? Тому що вони здобувають освіту, вони мають вже спеціальність, і саме головне, вони практикуються в тому приміщенні, що буде в подальшому служити їм цільове призначення для їх буде. Тобто вони будуть там мешкати. Або побутовка якась, або якийсь там коридор, де вони це будуть робити, розумієте, цю практику. Тобто цю саму плитку вони в себе будуть робити вдома. Нам завжди всім приємно, коли нам хтось ремонт робить, так? І так само і вони. На інших колоніях це відбувається як? Вони дійсно приходять в учбові класи, їм там дали, як в школі, і пішов. Знаєте, як вони ходять? Багато з них, хто ходять, відвідують школу, аби не ходити там на роботу, наприклад, або ще щось, або якесь заохочення. Знаєте, нема належної мотивації. В нашому випадку, ще раз кажу, це не відбувалося за кошти установи, це не відбувалося за кошти місцевого бюджету, розумієте? А це ми привлекли ці кошти, заохотили хлопців, допомогли колонії, розумієте? Зараз Мін'юст, і точніше сам міністр юстиції завжди практикує і показує, дивіться, була така камера, зробили таку камеру, хтось там критикує, що є ті платні, хтось там навпаки каже, що це добре. Тому я рахую, що на майбутнє наш випадок це дуже хороший такий приклад для того, щоб залучати вже кошти місцевого бюджету, щоб вкладати в це, розумієте? Вони ж так само потребують ремонтів ці установи. Але йдеться лише про професійно-технічну освіту в виправних центрах, так? Можливо, це не буде професійно-технічна освіта, можливо, це буде вища освіта, але для цього треба облаштувати комп'ютерний клас звичайний. Тобто розвиватися є куди, звичайно. Так? І на нашому телефонному зв'язку зараз перебуває начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги у Рівненській області Олександр Кузик. Вітання вам, пане Олександре. Доброго дня всім. Зазначу також, що пан Олександр, він екс-заступник начальника установи соціально-виховної та психологічної роботи Городищенської виправної колонії, тобто пропрацював у цій сфері, а відповідно можемо вважати його експертом. Пане Олександре, які права в контексті здобуття освіти мають засуджені, що прописує законодавство, і ось чи реалізовуються вони у місцях обмеження і позбавлення волі на Рівненщині з огляду на ваш, знову ж таки, досвід роботи, і на ваші юридичні знання? Зрештою, безумовно, права засуджених, права взагалі громадян України на освіту, вони прописані починаючи з самого найголовнішого закону, з Конституції України. Стаття 53 Конституції України прямо говорить про право громадянина кожного на освіту, в тому числі на повну загальну середню освіту, яка є згідно Конституції обов'язковою. Безумовно, і положення про загальноосвітнє і професійно-технічне навчання так само передбачені і відповідними статтями Кримінально-виконавчого кодексу, який безпосередньо регламентує виконання кримінальних покарань. Так. Тому, звичайно, що законодавець права засуджених прописав. І наскільки... Відповідно, в установах виконання покарань різного роду, різного типу, ці права засуджених реалізуються тим чи іншим способом, тим чи іншим шляхом. Як уже попередні колеги повідомляли, що дійсно є різні види як загальноосвітніх навчальних закладів, так і професійно-технічних, тобто навчальних центрів, де засуджені отримують професійну освіту, правило робітничої спеціальності. Угу. І скажіть, будь ласка, чому в Городоцькому виправному центрі немає професійно-технічної освіти? Це якісь тонкощі законодавства? Зрештою, законодавець так прописав у Кримінально-виконавчому кодексі, відповідно, де умови відбування покарання у виді обмеження волі, якраз професійно-технічне навчання не передбачено.
Чому? Ну, от як ви вважаєте? Можливо, законодавець орієнтувався на той факт, що більшість із засуджених, які надходять до виправного центру, саме на обмеження волі, вони приходять туди із виправних колоній. Згідно статті 82 Кримінального кодексу, у виді заміни невідбутої частини покарання більш м'яким. Угу. Але чи не є це порушенням права на освіту? І зрештою вони приходять туди з колоній, маючи уже професійну освіту, отриману в колонії. Але якщо людина не має такої освіти, от наш сьогоднішній герой, ось він, який бере участь у цьому проєкті, я так розумію, що, мабуть, не усі 15, які взяли участь, вони мають професійну технічну освіту. Я думаю, що ніхто не має. Ось, то виходить, що такі люди, які потрапляють, а виправний центр, це, ну, може бути, наприклад, ДТП без загиблих, так? То людина виходить, цей термін, який він там перебуває, наприклад, 3 роки, він виходить, втрачає у професійному такому плані. Так, звичайно. В цьому плані, звичайно, що система і безпосередньо отримання цієї професійної освіти потребує вдосконалення. І така можливість, звичайно, що як дякуючи і громадським благодійним організаціям, так і враховуючи, що умови відбування покарання саме по обмеженню волі, вони передбачають можливість і право засуджених користуватися і гаджетами, і планшетами, і інтернетом без обмежень. І тому, враховуючи ініціативи Міністерства освіти, враховуючи карантинні обмеження зараз по всьому світу і в тому числі по Україні, можливо, є така можливість організувати це навчання і дистанційно. Тобто це вже, аби законодавство, ну це зрозуміло, це вже законодавчі зміни мають відбутися, але от в контексті карантину, як ви кажете, так і дистанційних навчань, які активно впроваджуються, от які ще вдосконалення могли би бути впроваджені у місцях обмеження і позбавлення волі, аби вдосконалити дійсно от можливість надання і отримання освіти для засуджених? Ну, в першу чергу, це дистанційне навчання. По-друге, ну, як кажуть, досконалості немає меж. Це вдосконалення саме матеріальної бази. Якщо ми говоримо не тільки про виправні центри, а взагалі про виправні колонії. Це зрозуміло. Це і підручники, це і навчальні посібники, це і кабінетні, це і той сама швидкість інтернету, яка, звичайно, що бажає бути кращою. Тобто, знову ж таки, це все вдосконалення, які можна було б впровадити, так? Але я так розумію, що основні з них лише за рахунок законодавчих змін, чи не обов'язково? В тому числі і законодавчі змін, але не обов'язково. Перші наші спроби у 2000-х роках відновити систему загальноосвітнього професійного навчання безпосередньо в колоніях, так, це все починалося з досить такого низького рівня. Починалося із контактів і перемовин із управлінням освіти, так само і з розподілу повноважень, хто надає приміщення, хто надає матеріальну базу, де викладачі, як вони працюють, на яких умовах і так далі. Фінансування цього всього процесу. Пане Олександре, якщо можете залишайтеся з нами на зв'язку, у нас кілька хвилин буквально до завершення програми, і хотілося б зачепити ще от питання, які ми сьогодні вже торкалися, це мотивацію самих засуджених. От скажіть, наскільки, пане Микола і пане Ігоре, пане Олександр, наскільки справді от при таких умовах, при такому законодавстві присутня сама дійсно мотивація засудженого? Пан Микола, коли ви робили цей відбір, чи наскільки були зацікавлені дійсно самі засуджені брати участь у цьому процесі, проєкті освітньому, і, можливо, є якась така загальна у вас інформація з цього приводу? Я би сказав, відсутня мотивація з боку держави стосовно освіти. Питання стоїть просто, чи вона відбувається взагалі, розумієте? Чому, як ми, благодійна організація, змогли цього досягти, а з боку держави це якби виглядає набагато все гірше, плачевніше. Тому я рахую, що... Тобто ви вважаєте, що держава недостатньо робить для того, аби мотивувати засуджених отримувати освіту? Дивіться, мета нашої організації – це зробити так, щоб людина, що вже відбула покарання, не вернулась туди назад. Чому? Це велика проблема. Ну, понад там 50... От що для цього треба? От тезово, можливо, по пунктах. Тезово – це допомогти в ресоціалізації цієї людини, допомогти їй і забезпечити її право на працевлаштування, на освіту, на медицину, на тощо, на декілька таких соціальних, таких кричущих проблем, що людина стикається по звільненню з ними. Розумієте? Зробити це, поки він відбуває покарання.
Пане Ігоре, ви як вважаєте, і знову ж таки, що можна зробити і що вдосконалити, аби цей процес відбувся? Ну, я більш скажу, як за службу пробації, а саме по роботі з неповнолітніми. В цьому аспекті держава, в принципі, надає всі варіанти, як для осіб засуджених. Я не говорю за цих, які відбувають покарання в установах виконання покарань, а ці, які знаходяться на пробації, ставить в рівні умови із простими громадянами. Право на освіту ідентичне для одних і для других. Щоб краще... Мотивація. У нас дійсно такі особи, які, можна сказати, більшість, вони є невмотивовані у здобутті освіти. В нас на базі сектору ювенальної пробації працює волонтер-психолог, який тривалий час працює з цими особами. Вони до нас з'являються 2-3 рази, 4 рази на місяць. І ця особа з ними працює, щоб мотивувати для подальшого вступу у навчальний заклад, щоб на продовжити... вашу думку, чи достатньо робиться для того, аби мотивувати засуджених? Коротко вже. Ну, як казав Олександр, що взагалі цьому немає меж. Можна вдосконалюватися дуже багато, але ми робимо основне і все те, що від нас залежить. Тобто, і Дякую, це є пане приклад Ігоре. тому, що особи всі зараз, які в нас перебувають на обліку, всі навчаються. Пане Олександре, так, вам також заключне, мабуть, слово. На рахунок мотивації, як ви вважаєте, чи достатньо держава робить, аби мотивувати засуджених навчатися? Ну і, власне, чи надає держава ось ті можливості для навчання, отримання освіти засудженими? Можливості, безумовно, є. Основна складова мотивації засудженого – це в першу чергу його бажання. В першу чергу його бажання, ну і, відповідно, робота з боку відповідних служб установи, тобто, в першу чергу, це соціально-психологічні служби представників, з приводу того, щоб роз'яснити людині, що її чекає на волі, і що, маючи ту освіту, особливо професійно-технічну, та людина матиме додатковий щабель для того, щоб не повернутися назад. Дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися також, і за вашу думку, що долучилися до нашої розмови. Це начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги у Рівненській області. Пане Микола, вам заключне слово хотілося б сказати, чи будуть іще подібні проекти реалізовуватися, адже це, можна сказати, такий приклад того, як ось запустити освітні процеси там, де їх немає. Ну і от на підсумок, що би ви сказали нашої розмови? Ми дуже сподіваємось на підтримку місцевої влади, що це дійсно, якщо вдасться цей проєкт довести до кінця, остався місяць часу, ми хочемо це, звичайно, цим похизуватися і показати, що це працює, в хорошому смислі слова цього. Що хочеться сказати на заключення, що це проблема усіх нас, громадян України, тому що понад 55 тисяч людей зараз відбувають покарання, і знаєте, в кожній там третій сім'ї якийсь дядько, брат, свата, хтось там, ну це соціальна проблема, розумієте? Нам треба це зменшувати. Ці люди, що відбувають покарання, вони відбувають покарання за наші з вами податки, вони там сплять, їдять, працюють, знаєте. Але головна проблема навіть не в цьому, а в тому, що людина, коли виходить з місць позбавлення волі, як ви сказали, так? Сама головна проблема, що тюрма із бандита робить ще більшого бандита. Розумієте? Вона не виховує, а вона... у цьому напрямку, звичайно, вона держава карає. І благодійні організації, ми маємо працювати. Працювати, щоб він туди не повернувся більше. Дякую вам, пан Микола. На цьому будемо завершувати тему дня. Сьогодні у темі дня ми говорили про освіту для засуджених. Нашими гостями студії був Микола Кукарін, регіональний координатор благодійної організації Free Zone у Рівненській області, організація, яка займається ресоціалізацією ув'язнених, та Ігор Кожарко, начальник сектору ювенальної пробації міста Рівне, філії державної установи Центр пробації у Рівненській області. До наступних зустрічей. Такою була сьогоднішня тема дня. Для вас у ній також працювала ведуча Олена Хлиновська та на випуску Корній Демидюк. Тема дня. Рівне. Реклама. Громадська організація Рада голів ОСББ міста Рівне щоденно, крім вихідних, з 15 до 18 години проводить консультації для керівників об'єднань співвласників і мешканців багатоквартирних будинків за адресою: місто Рівне, проспект Миру, 7А, будинок профспілок, кабінет 2.